Не менше проблем і у мешканців селища Сахновщина. Населений пункт віддалений від Харкова на понад 150 кілометрів. Його населення становить більше 8 тисяч осіб. Місцеві розповідають, що через велику віддаленість від Харкова тут складна ситуація з дорогами, транспортним сполученням та працевлаштуванням. Селище Сахновщина має віддаленість від Харкова понад 150 кілометрів. Населення більше 8 тисяч чоловік. Місцеві розповідають, що через велику віддаленість від Харкова тут непроста ситуація з дорогами, транспортним сполученням та працевлаштуванням. Найбільші проблеми в районі – це дороги, віддаленість від Харкова і інфраструктура знижує свої якості, ось медицина. Якось сподіваємось, що все-таки в нас буде, але не з 1 квітня якісь прогнози найтіші для нас. Робочих місць немає, то це так. Молодь від'їздить до Польщі, мабуть, і до Чехії, а тут у нас скорочується робоче місце. Як і інші райони області, тут, на Сахновщині, люди бурхливо реагують на нововведення медичної реформи, зокрема, на скорочення робочих місць та загрозу закриття медичних закладів. Ой, проблем в нашому районі дуже багато, починаючи від благоустрою, закінчуючи школами і лікарнею. Грязно, дороги немає, добратися до району дуже проблематично, сполучення ніякого немає, влада простих мешканців практично не чує, робочих місць немає. Зараз з усіх обмежений бюджет, в зв'язку з реформою познімали доплати з усіх лікарів, з усіх медсестер, з бібліотечних працівників, з учителів, все познімали, працюємо тільки на голу ставку. Молодь од нас їде, тому що немає тут що робити. Немає зон відпочинку для молоді. Це центральна лікарня району. Зараз лікарі відстоюють будівлю і працівників, щоб завадити звільненню медиків та закриттю лікарні. Медики запросили депутата обласної ради Юлію Світличну, щоб та допомогла у вирішенні ситуації. Будемо допомагати. Дякую. Лікарню закривати. Ми дуже на вашу допомогу. Сокращати, слухайте, ну, скорочувати персонал, ну, це, ну, останнє. В нас працівники, ми дуже завжди вдячні за допомогу. Більшість питань стосується закриття лікарні, в Сахновщинський район не виняток. Сьогодні ми побували в лікарні, подивилися на умови, дійсно є над чим ще працювати, але першочергове і найголовніше – це не скорочувати медичний персонал, адже до цієї лікарні звертається велика кількість людей. І велика допомога приділяється всім, хто звертається до лікарів. І увага повинна бути з боку лікарів. І вони готові це робити. Але наразі всі у невизначеності, тому що з 1 квітня планується скорочення медичного персоналу. Моя категорична позиція в тому, що закривати лікарні не потрібно. Анна Почапська, Дмитро Позняков, вечірні новини.